державних дорогах Волині працює понад 40 одиниць снігоприбиральної техніки. Про це у Фейсбуці повідомляє служба відновлення та розвитку інфраструктури у Волинській області. На території Волині сніжить, тож вночі та вранці 7 січня задіювалася 41 одиниця спецтехніки підрядних підприємств. Дорожні машини і механізми продовжують працювати. Наразі вдається забезпечити проїзд, однак снігові опади не припиняються. Відтак, щойно розчищена дорога знову вкривається шаром снігу. Роботу ускладнює вітер, який за лічені хвилини на відкритій місцевості утворює на шляхах перемети. У режимі нон-стоп прибираємо сніг з проїзної частини. Обробка протиожелезними матеріалами дорожнього покриття за таких погодних умов неефективна. Тому, аби не витрачати марно бюджетні кошти, її зараз не проводимо, зауважують у службі. У службі просять водіїв вантажівок користуватися майданчиками для відстою або ж відкласти поїздку. Синоптики попереджають, що сьогодні, 7 січня, упродовж дня сніговій лише посилиться, зокрема у південній частині області.